Україна та Нідерланди тиснуть на Іспанію щодо передачі ЗРК «Петріот». Як пише іспанське видання «Ель Паїс», мова йде про те, що Нідерланди та Україна тиснуть на Іспанію стосовно приєднання до так званої коаліції «Петріот» і надання батареї протиракетної оборони Україні для захисту від російських атак. Український президент Володимир Зеленський передав своє прохання іспанському прем'єр-міністру Педро Санчесу. Крім того, це питання стало предметом консультації з нідерландським прем'єр-міністром Марком Рюте та турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом, оскільки саме в Туреччині Іспанія і розмістила батарею «Петріот». Як зазначає видання «Ель Паїс», турецький президент зі свого боку виступив проти того, аби вивезти «Петріот» із його країни – до закінчення строку дії контракту, який спливає в кінці 2023 року. Одна із двох батарей, що є в Іспанії, розміщені на турецькій базі «Інджерлік» із 2015 року. Друга ж перебуває в автономному співтоваристві «Валенсія» на сході Іспанії і важлива для національної оборони. Україна обговорює можливості створення коаліції «Петріот» із Німеччиною, Данією та Нідерландами. Також до ініціативи можуть долучатися ті країни, які не мають цих систем ППО. Прем'єр-міністри кількох європейських країн пообіцяли швидке надання Україні систем «Петріот».